Путін бреше про орєшник. Що сталося насправді? Представляю вам щось на кшталт підбиття підсумків російського удару по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою або ж ракетами. Якщо хочете, назвіть це гіперболою. І не сумнівайтеся, наведене нижче є чимось на кшталт резюме або ж попередніх оцінок. Але опитавши кількох людей, я не можу уникнути такого враження. Верховне командування українських військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони впало в істерику. Путін роздратований. І головне, і перші, і другі брешуть. Чому? Ну, давайте почнемо з того, що всупереч твердженням Збройних сил України ракета, випущена росіянами по Дніпру, не була міжконтинентальною балістичною ракетою. Це була балістична ракета середньої дальності. При цьому Путін збрехав, заявивши, що це нова ракета. Звичайно, він дав їй нове ім'я – Орєшник. Однак, це не абсолютно нова ракета, а звичайна версія РС-26 «Рубеж». «Рубеж» був розроблений ще у 2010-х роках, але так і не надійшов на озброєння. Проект був закритий у 2017-2018 роках. Можливо, під час випробувань у 2017 році він продемонстрував дальність у 5,5-5,800 кілометрів. І ось, росіяни, ймовірно, за порадою Дмитра Рогозіна, колишнього заступника міністра військово-промислового комплексу, до речі, знятого з посади за корупцію, і в спробі зробити Путіна щасливим, дійшли до ідеї витягти з нафталіну один із прототипів «Рубежу». Вони рідко викидають такі речі і використати його для пропагандистських цілей, не більше того. Судячи з того, що було видно у Дніпрі, росіяни оснастили цю ракету чимось на кшталт 6 блоків наведення і 6 боєголовок у кожному. Кожна боєголовка важить близько 30 кілограм, але не має жодної вибухової начинки. Ідея полягає в тому, що коли така боєголовка спускається на землю на швидкості 10 махів, то вона неодмінно рознесе все на своєму шляху. Чому так відбувається? Тому що РС-26 «Рубеж» не має точності, необхідної для розміщення звичайних боєголовок. І за деякими даними, ця ракета настільки неточна, що має імовірну кругову помилку в 200-500 метрів. Насправді, такого ступеня точності недостатньо, щоб уразити, наприклад, футбольний стадіон. Тому потрібна була боєголовка, яка мала б більше шансів влучити у що завгодно. Як наслідок, цей варіант «Орєшника», оснащений 36 невеликими боєголовками, очікуваний ефект від них можна порівняти з ефектом від касетної боєголовки. Ось чому на деяких відео видно 6 великих спалахів, що проходять крізь хмари над Дніпром. Кожен із цих 6 великих спалахів складається із 6 смуг, які залишив позаду себе МІРВ. МІРВ – це, нагадаю, головна частина, що розділяється з блоками індивідуального наведення. Сказано – зроблено. У результаті на дорогу ракету, а вартість однієї РС-26 оцінювала приблизно у 50 мільйонів доларів, запустили лише на 800 кілометрів, що відповідає їй мінімальній дальності для того, щоб завдати мінімальної шкоди, але дозволили водночас Путіну погрожувати, хвалитися та уявити себе суперменом перед російською публікою та зарубіжними фанатами. Хоча, насправді, він навряд чи зможе повторити цей етюд, просто тому, що залишилося не так багато цих самих РС-26, щоб переробити їх на орєшники. Принаймні, не раніше, ніж його ракетники завершать розширення своїх ракетних виробництв, що, до речі, за повідомленнями вже відбувається. Що ще важливіше? Адміністрація Байдена зателефонувала до Москви і оголосила про зміну політики щодо «Атакамс». Заздалегідь. І хоча від Москви цього не вимагалося, оскільки це була не міжконтинентальна балістична ракета, вона зателефонувала до Вашингтона, щоб оголосити про цей запуск по Дніпру заздалегідь. Тож, принаймні, американо-російська система запобігання ескалації насправді
все ще працює. Ось і все. Усе про провокації та ескалацію. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Котре нагадую, що якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось ви бачите номер банку на ваших екранах.